Бачиш, он печатаний, можна качати. Можна качати? Звісно. Я ж кажу, весняний це бізнес. Далі можна трошки печатаний, і то можна качати. Він не затоплений, не закисне. Відцвіли рапс та акація, час відкачувати травневий мед, пояснює Василь Іщенко. У його домогосподарстві 20 вуликів, бджолярствує понад 50 років. Каже, пасіка ще в молодості стала для нього другою професією, не менш важливою, ніж основна. Чоловік охоче поділився суспільним секретами поведінки бджіл, особливостями технології вироблення меду, знаннями про його корисні якості. А я робив на три сім'яни, то мені вийшло. Мені предлагали переходити в одну сім'яну, щоб як... У вихідні виходить, щоб був екскаваторщик, ремонтувати, розумієш? А я кажу, аби пчоли я не займався, я перейшов. Я пчолами займаюся, 43-я в мене є середня. А вперше ж на роботі. А чому, власне, ви почали займатися бджолами? Жінкин брат займався, старший, він 36-го року. Ну і я не тут. Він мені поміг привезти з Одарівки. Пчоли, все. Я ще в місті робив. За професією він машиніст екскаватора, в кар'єрі проработав. Він ветеран труда, 35 років. В Одаровському кар'єрі. Оце що то затопили, зараз там водопад чи що? Треба знімати? Так, да, оце знімаєш. Оце ж довбатися буду, знаєш, стільки. І там всередині мед? Так. Да. В чистому полі? Розпечатаєш, щоб ж він вилітав. Вони розпечатаєш, він віками вітіль не випаде. Це мед? Так. Да. А тоді теж воск. Центробіжна сила, знаєш, вилітаєш. А, під тиском? Так. Да. Обороти кручу, і він вилітає. А вивозить, звісно. Качають наполовину більше, ніж це я вдома. Понимаєш, отаку різниця в нас є. Багато меду, бачите? Так. Да. Загадувати наперед, скільки накачає меду, Василь Васильович не береться. Нині під постійними обстрілами бджоли перебувають у стресовому стані, пояснює його донька Світлана. Як це пчола за 5 кілометрів від улья літає збирати мед і пильцу. Взриви йдуть, вона пугається, назад повертається, правильно? Стає пугливою, приносить мед, а пильці менше йде, я думаю. Це ж вони дикі, в диких пчол далі перевращаються, якщо не поймає хазяйський пчоловод їх. Якщо не поймає, з них будуть дикі пчоли просто. Це перший мед в цьому році? Так. Да. Перша баночка? Так, да. Перша баночка, правильно. І він там тут. Воно як отак накачаєш, то буде це відро чистити. Не буде нічого, розумієш? Сам собі тече? Так. Да. Василь Васильович відкачувати мед протягом тижня. Оброблятиме не менш 3 бджолиних сімей у день. Обіцяє, на травневий мед непоганий прогноз. А чи будемо із соняшниковим – питання відкрите. Каже, все залежить від того, чи буде соняшник на полях. Ольга Ларіонова, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.